Вітаю вас, дітки, на занятті з малювання. Сьогодні ми з вами будемо малювати сонечко. Але сонечко буде непросте. Нам для цього знадобиться аркуш паперу, пензлики, фарби, клей та сіль. Сьогодні наше сонечко буде дуже незвичайне. Тож ви уважно подивіться, як я намалюю своє сонечко, а потім вже ви намалюєте своє. Тож уважно дивіться.